Три дні напружених гульняв. У Гомелі сьогодні завершився чемпіонат митних органів по волейболі. Спаборництво присвятили 25-річчю Конституції Білорусі. Гомельські митники спинилися у кроку від медальних баталій. У господарів п'яте місце. По виніках групового етапу першу полуфінальну пару склали Гродзенська і Брестська митні, другу – Вітебська і команда Білмитсервіса. Путівки у головний поєдинок турніру завоювали гродзенські спортсмени і супрацовники Білмитсервіса. Вітебська і Брестська дружини оспрешували бронзу. Тут спортивна фортуна була на боку волейболістів Брестської митні. Вони перемогли з ліком 3-1. Першу партію ми проіграли, потім немножечко зібрались. Може бути, Вітебськ десь немножечко успокоїлись, думали, що все, вже гра у них. Но дали бой, ребята все молодцы, все сражались очень хорошо, и подъемы были, и атаки хорошие. Впечатлений очень много, очень хорошая организация, очень много приехало команд, которые уровень практически одинаковый, поэтому была борьба, было интересно играть, было очень много эмоций. Фінал так само отримався напруженим. Більш підрихтованими були гродзенські митники, які перемогли команду Білмитсервіса з ліком 3-1.